ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі «Д1». У студії працює Яна Друсенко. Мої вітання. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну. 166-та доба. Про ситуацію на Дніпропетровщині повідомили голова обласної ради Микола Лукашук та голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Маємо прильоти ворожих ракет і обстріли в Нікопольському районі. На щастя, люди не постраждали. Також зі ствольної артилерії вдарили по прикордонним територіям Зеленодольської громади без постраждалих. Про ситуацію у Нікопольському краї повідомив голова районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Він відзначив, що біля 20 снарядів реактивних систем залпового вогню «Град» упали між селами Ілінка та Добра Надія без пошкоджень. В другому випадку двома авіаційними ракетами Х-59МК атаковано сільськогосподарське підприємство, пошкоджено транспорт та будівлі, приватні будинки поруч, травмованих та загиблих немає. За інформацією відповідних джерел, спецслужбами РФ розроблено програму з квест-завданнями та по фотографуванню об'єктів і ділянок місцевості, яка цікавить окупантів. Для збору інформації використовуються дорослі та підлітки, які проживають на території України. Голова адміністрації звертається з проханням переглянути вміст мобільних телефонів дітей. В разі виявлення подібного програмного забезпечення необхідно видалити його та провести роз'яснювальні бесіди. У випадку виявлення подібного програмного забезпечення в телефонах повнолітніх громадян до них будуть застосовані санкції, передбачені Кримінальним кодексом України. Інформацію щодо підозрілих осіб ви можете відправляти в приватні повідомлення на сторінку голови районної військової адміністрації в соціальній мережі Facebook. За підтверджених колаборантів встановлено винагороду в розмірі 100 умовних одиниць. Сигнал повітряної тривоги у Нікополі та районі тривав понад 12 годин безперервно. Детальніше про ситуацію у місті поінформував очільник Нікополя Олександр Саюк. 8 серпня, понеділок, початок робочої неділі. Ніч в Нікополі спокійно, без надзвичайних ситуацій. Були обстріли по Нікопольському району. Але дякуючи без жертв та постраждалих на цю хвилину. Ми продовжуємо усувати наслідки попередніх обстрілів. Вся інфраструктура в місті Нікополі працює, всі комунальні підприємства працюють. Хочу всім подякувати, хто допомагає мешканцям міста Нікополя усувати недоліки обстрілів. Хочу побажати вам доброго трудового дня та робочої неділі. Тримаємось, ми разом, все буде Україна. За інформацією керівництва залізничної станції, щодня через Нікополь курсуватиме потяг сполученням Запоріжжя-Львів. У складі потягу знаходитимуться 3 безкоштовних евакуаційних вагонів. Відправлення потяга зі станції Нікополь відбувається о 12:58. Про те, яка ситуація в громадах Криворізького району, повідомив голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла майже спокійно. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. Був обстріл прикордонної території Зеленодольської громади, незначний, але все ж таки був без руйнувань. По полям такий собі невеличкий обстріл. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. На прикордонній території, яка межує з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області, як завжди відпрацьовують на всі 100%. Тож, шановні, всім гарного дня, працюємо, віримо, не опускаємо руки і все буде Україна. І перемога буде за нами в 300%. Слава Україні! Героям слава! Більш детально про ворожі прильоти, обстріли та ліквідацію наслідків ворожих атак повідомив підполковник Служби цивільного захисту Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Ковтонюк. Дві громади Нікопольського району сьогодні ворог накрив градами та вдарив ракетами. Під вогонь потрапили 4 села Марганецької та Червоногригорівської громади. І все це знову трапилось вночі, коли люди спали. По Червоногригорівській громаді війська вдарили двома ракетами Х-59МК. Влучання прийшлося по селу Кам'янське. Там ворог знищив потужності аграрної компанії, зокрема зруйнований адміністративний корпус, технологічне приміщення та автомобіль.
Сильно пошкоджені 4 склади, обладнання та 10 одиниць техніки. Трактор, навантажувач, штовхач, автокран та буксири. Вибуховою хвилею та уламками ракети побиті 9 житлових будинків та господарча споруда. Пошкоджена будівля насосної станції сусіднього села. Марганецьку громаду агресор обстріляв з градів, здійснив понад 20 пострілів, цілив по 2 селах. На щастя, обійшлося без жертв. Зараз рятувальники обстежують території. Бив ворог вночі і по Криворізькому району. Зі ствольної артилерії гатили по Зеленодольській громаді. На щастя, ніхто не постраждав. У Кам'янському станом на цю хвилину все спокійно. Ніч та ранок з повітряними тривогами. Надзвичайних подій не зафіксовано. Ситуація стабільна та контрольована. Працюємо заради перемоги, повідомив міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Мешканці Дніпропетровщини продовжують волонтерську роботу, допомагаючи в усьому бійцям Збройних сил України. У Софіївській громаді від початку війни діє не один волонтерський центр. Більше нам розкаже журналістка Маргарита Сопільняк, яка перебуває в одному з таких волонтерських осередків. Телеканал «Д1» продовжує приїжджати до нескорених міст України, зокрема до міст і громад Дніпропетровщини, які також є небайдужими, які об'єднуються заради спільної мети, заради нашої перемоги. І сьогодні ми перебуваємо у Софіївській громаді, це Криворізький район. Ми завітали до декілька волонтерських пунктів, до тих пунктів, які люди створюють самі своїми силами, своїми коштами. І сьогодні ми завітали також до одного з таких осередків, де мешканці об'єдналися та в'яжуть маскувальні сітки для людей і для воєнної техніки. Поруч зі мною пані Світлана, місцева мешканка села Софіївка. Пані Світлана, розкажіть, будь ласка, як створився ваш осередок? Взагалі, чи з перших днів ви почали об'єднуватися, створювати? Який сьогодні основний напрямок вашої діяльності? Я б хотіла сказати, що з початку війни так склалися обставини, що ми опинилися у Івано-Франківській області. І там ми познайомилися з київськими волонтерами, які буквально зразу ввели нас в курс справи і, можна сказати, так спасали нас від оцих поганих таких наших новин. От ми плели там сітки. Спеціалізація наша сітки іменно на снайперів, на людину. І коли наші місцеві волонтери сказали мені, що їм потрібна сітка, люди заказують, наші хлопці заказують ці сітки, тоді прийшлося розпочинати цю діяльність тут. Одним із матеріалів нашої кікімери є обичні мішки. Джутові мішки, з яких ми беремо матеріал на ниточки. Так от, люди почали зносити мішки, ми закупили сітки. На сітки гроші давали місцеві жителі, складалися люди. І от потім знайшли такі приміщення, у нас в районі їх на даний момент ми вже організували 12 таких місць, де плетуться, і люди, скажімо, із квітня, мабуть, місяця, з квітня місяця до цього дня, считай, кожен день приходять і плетуть ці сітки. Сітки заказують, тобто ми їх не плетемо для того, щоб вони десь лежали. Хлопці заказують, і вони по новій почті або коли хлопці їдуть, забирають, і вони зразу йдуть туди, куди ми їх плетемо. Ми бачимо, що за нашими спинами ось дівчатка та плетуть ці сітки. І що цікаво, що окрім жіночок, тут є і діти. Так, вони також долучаються, дітки. Вони роблять посильну їхньому віку працю. Вони розпускають ниточки. Потім ми їх фарбуємо, ці ниточки. Але дітки з великим задоволенням приходять і нам реально допомагають. І ще хочу сказати, що ця кікімора для нас, вона не і фізичний захист хлопця, але і так, як її плетуть самі щитай матері, та ще й дитяча така енергетика додається, то для нас вони виходять як обереги для солдат. Тобто в кожній кікіморі є молитва, є просьба, є захист, щоб наші хлопці всі повернули живими. Дійсно, ми також бажаємо усім нашим воїнам повертатися додому. Справді, якнайшвидшої перемоги бажаємо усім. Я вважаю, що коли люди висловлюють таку небайдужість, це і наближає нас до нашої єдиної мети, до нашої перемоги.
Офіцери Піщанської громади доправили гуманітарний вантаж до фронтових територій Донецької області. У взаємодії з колегами з управління превентивної діяльності Дніпропетровської області та управління дотримання прав людини в Донецької області зібрали одяг, продукти харчування і все, що необхідно на передовій. Поліцейські зустрілися із нашими героями-захисниками та передали від мешканців громади домашні страви, які завжди підіймають їх бойовий дух та нагадують про підтримку земляків. За тиждень енергетики Дніпропетровщини відновили електропостачання для 14 тисяч родин регіону, які залишилися без світла через ворожі обстріли. Аварійно-відновлювальні бригади працювали майже у 30 населених пунктах. У деяких з них світло доводилось повертати більше 3 разів через регулярні ворожі атаки. Тільки за останню добу відновили електропостачання для понад 5 тисяч родин у 15 населених пунктах Нікопольського району, який знову зазнав численних обстрілів ворога. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації енергетики відновили електропостачання до 65 тисяч осель Дніпропетровщини, переважно у Криворізькому та Нікопольському районах, які зазнають регулярних ворожих обстрілів. Збройні сили України за минулу добу ліквідували близько 140 окупантів. Всього Росія за час повномасштабної війни втратила в Україні вже 42 тисячі 340 своїх військових. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Також ворог втратив 1811 танків, понад 4 тисячі бойових броньованих машин, 960 артилерійських систем, 132 засоби протиповітряної оборони, 223 літаки, 192 гелікоптери. У Генштабі зазначили, що найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Нагадаємо, цієї ночі Збройні сили України високоточно вдарили по пунктах дислокації російських військ у Мелітополі. Ударами знищено понад 100 солдатів і значну кількість військової техніки. Також українські війська завдали удари по мостах і переправах в Херсонській області. Зокрема, попадання зафіксовані в районі Антонівського мосту. Більше тисячі дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії РФ. Як повідомили в Офісі Генерального прокурора, 361 дитина загинула, поранено 703. Найбільше постраждало дітей у Донецькій, Харківській та Київській областях. Через бомбардування та обстріли Збройними силами РФ пошкоджено 2211 закладів освіти, з них 230 зруйновано повністю. Сьогодні своє професійне свято відзначають війська зв'язку Збройних сил України. На плечах військовослужбовців лежать обов'язки щодо налагодження каналів комунікації та своєчасної передачі інформації на місця. Саме від оперативності військ зв'язку багато в чому залежить успіх тієї чи іншої військової операції. Військовий зв'язок є запорукою успішного виконання військами завдань у будь-яких бойових умовах, сказав у зверненні до зв'язківців президент України Володимир Зеленський. Він привітав воїнів та ветеранів, подякував за надійний та своєчасний зв'язок. Телеканал Д1 також приєднується до привітань. До інших тем. У Дніпрі директору будівельного підприємства повідомлено про підозру за фактом привласнення чужого майна шляхом зловживання службовим становищем, вчинене в особливо великих розмірах. Про це повідомили в спеціалізованій прокуратурі, військовій та оборонній сфері Південного регіону. Керівник комерційного підприємства уклав договір підряду на будівництво казарм поліпшеного планування у Дніпропетровській області. У 2018 році одержав для цього всі необхідні технічні ресурси та засоби, якими, власне, скористався на власний розсуд, чим завдав збитків державі на суму понад 850 тисяч гривень. Наразі готується клопотання до суду про обрання вказаній особі запобіжного заходу. «Молодь для молоді» – так називається проєкт для інтеграції дітей та молоді, які переїхали до Дніпропетровщини з тимчасово окупованих регіонів. Більш детально розповість Катерина Боровик, голова правління Молодіжної ради при Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Протягом серпня-грудня буде реалізований цілий ряд проєктів. Перше – розширення можливостей та посилення спроможності внутрішньопереміщених осіб, що передбачає проведення активностей спільно з Координаційною радою з питань внутрішньопереміщених осіб у залученні молоді з числа ВПО до вирішення проблемних питань, пов'язаних з реалізацією їхніх прав, розширенням адвокаційних можливостей, створенням планів інтеграції шляхом живого спілкування молоді з представниками влади. Даний проєкт триватиме до кінця серпня 2022 року. Також до кінця серпня буде реалізовано проєкт сприяння працівників
працевлаштуванню молоді з числа ВПО, що передбачає проведення 4 інтерактивних занять та підсумкового форуму до Дня молоді, де молоді люди зможуть отримати як теоретичні, так і практичні навички влаштування своєї кар'єри, поспілкуватися вживу з підприємцями та роботодавцями на хвилюючі їх теми. З серпня до грудня 2022 року функціонуватиме осередок «Вільнохаб» в рамках програми «Мріємо та діємо», де щомісяця буде проведено 15 заходів з неформальної освіти, з психосоціальної підтримки, з інтеграції та адаптації молоді, в тому числі молоді ВПО, віком від 10 до 35 років. До кінця цього року спільно з благодійним фондом «Живе серце» буде реалізовано проєкт арт-терапії для дітей та підлітків з числа ВПО з метою гармонізації психоемоційного стану дітей та підлітків віком від 6 до 18 років. Загалом за цим проєктом буде реалізовано 80 занять, безкоштовних занять з арт-терапії для допомоги цій категорії, подолані травм, які в них виникли внаслідок воєнних дій, полегшення їхньої інтеграції та адаптації в приймаючих громадах Дніпропетровської області. Даний проєкт реалізується в рамках програми «Єднання заради дії». Також восени пройде одноденна волонтерська резиденція. Це онлайн-офлайн захід для підтримки ментального здоров'я волонтерів та попередження емоційного вигорання молоді віком від 14 до 20 років. Програмою даного проєкту передбачений нетворкінг, спілкування між волонтерами, обмін контактами, заведення нових знайомств, а також, звісно, консультації професійних психологів для попередження вигорання в волонтерстві молодих людей. Про спорт. Легкоатлетка з Дніпра Ярослава Магучих здобула срібну медаль на етапі діамантової ліги зі стрибків у висоту в польському Хожеві. Ярослава показала результат в 1 метр 92 сантиметри, поступившись спортсменці з Узбекистану за кількістю спроб. В цьому сезоні наша легкоатлетка вже тричі перемагала на етапах діамантової ліги в Юджині, Рабаті та Парижі. Вітаємо і бажаємо Ярославі нових перемог. Цими вихідними у Дніпрі відбулися благодійні спортивні спаринги серед представників різних видів спорту. Всі подробиці знають наші журналісти. У суботу в обласному центрі відбулися благодійні спаринги на підтримку Збройних сил України. В них взяли участь спортсмени одразу з 6 видів спорту – кіокушинка, карате, боксу, муай-тай, кікбоксу, ММА та греплінгу. Благотворительні спаринги, всі зібрані кошти підуть на підтримку нашим ребятам Збройним силам України. По карате спаринги, по боксу, по кікбоксингу, по муай-тай, по ММА і по греплінгу. Ребята просто вже довгий час без соревновань, без практики какой-то боевой. Поддержим моральный дух, боевой дух. И для ребят это очень важно. И для наших также воинов это очень важно, потому что попервой все помогали. Я не говорю, что сейчас никто не помогает, но попервой был всплеск очень большой. А сейчас как-то все утихает, все привыкают к этому. Мы еще раз поднимем этот бум, что надо ребят помогать и не забывать за них. На змаганнях також була присутня і відома українська спортсменка з мішаних єдиноборств Альона Рассохіна. Щоправда, цього разу вона привезла для участі у благодійних спарингах понад 20 своїх вихованців. Ми постійно в активній спортивній позиції. На сьогоднішній день у мене множество майстерів спорту, вирощених лично мною. У нас є кілька філіалів. К сожалению, с появлением такой ситуации в стране мероприятий спортивного характера стало меньше, но вот на любое мероприятие мы всегда поддержим и приедем большой командой. У нас очень много ребят с первых дней войны ушло воевать, и поэтому мы сразу активировались и с первых дней уже занимались волонтерской деятельностью. Поэтому все несовершеннолетние, все, кто как-либо мог себя проявить в этом начинании, все сразу ринули в помощь. Те, кто не пошли воевать, ці залишились тут, і на гражданки вже допомагали ребятам. Учасники змагань переконують в тому, що зараз, як ніколи, важливо проводити такі заходи. Адже хлопці на передовій щодня виборюють для нас таку довгоочікувану перемогу. Крім того, схожі акції допомагають хоч трохи відволіктися у цей непростий час. Як можна частіше треба таке проводити, тому що люди повинні відволікатись від того непотребу, який зараз коїться в інтернеті, в соцмережах. Не можна забувати про війну, про російську агресію, тому треба чуть-чуть відволікатись, щоб мозги повністю
не зійшли з розуму. Это очень важно на самом деле, и популяризация спорта, она должна быть всегда, плюс это благотворительная тренировка, так сказать, благотворительные спарринги, которые помогут нашим воинам, которые защищают, грубо говоря, благодаря которым мы можем проводить такие мероприятия. Вот. Я считаю, это надо проводить, и это очень круто. Проводити такі заходи планується і надалі. Лише разом, лише спільними зусиллями ми зможемо подолати ворога. Ян Андрусенко, Сергій Файзулін. Новини Д1. І про погоду на вівторок, 9 серпня. У Дніпрі триматиметься ясна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 21 градусу тепла вночі до 33 градусів тепла вдень. Вітер північно-східний до 3 метрів на секунду. Телеканал Д1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії працював Ян Андрусенко. Об'єднавшись, українці працюють на перемогу. Це наша спільна мета у боротьбі з ворогом. Тримаємо стрій, допомагаємо армії. Разом ми сильні. Слава Україні! Д1 розширює простір інформаційної свободи. Слідкуйте за останніми новинами онлайн. Цілодобова актуальна інформація на d1.ua. Інтерв'ю з експертами в прямому ефірі на YouTube-каналі Д1. Все найголовніше в одному місці на Facebook Д1 News Channel. Дивись, читай, слухай, приєднуйся до обговорень. Д1. Простір свободи.